Вітаю, новини середи у всіх ТТБ, коротко про головне. На Тернопільщину насувається сильний шторм. Синоптики прогнозують, що складні погодні умови спостерігатимуться ввечері 14 березня та протягом доби 15-го. Для проведення комплексу весняно-польових робіт в області потрібно понад мільярд гривень. Бракує 200 мільйонів. На Тернопільщині готуються до проведення 8-ї всеукраїнської благодійної акції «Серце до серця». Вона приурочена збору коштів для дітей з вадами слуху. Що знають діти про Національний банк України? У Тернополі триває пересувна виставка всеукраїнського конкурсу малюнків «Національний банк майбутнього». На Тернопільщину насувається сильний шторм. Синоптики прогнозують, що складні погодні умови спостерігатимуться ввечері 14 березня та протягом доби 15-го. Якщо прогнози синоптиків підтвердяться, у п'ятницю відмінять навчання у школах. Детальніше далі. Причина негоди – активний циклон з Балкан. У гідрометцентрі кажуть, він вже рухається до нас і несе складні погодні умови. Тернопіль готується зустріти негоду важкою технікою. Сьогодні під час засідання виконавчого комітету міський голова Тернополя Сергій Надал розпорядився на ці дні підготувати усю техніку, яку застосовують для прибирання міста. Можливо, буде паралізований рух на дорогах. Відтак водіїв просять без нагальної потреби не користуватися власним транспортом. Також, ймовірно, у п'ятницю відмінять навчання у школах. Остаточне рішення озвучать завтра по обіді. Дітям рекомендуватимуть без потреби не покидати свої оселі, адже за таких погодних умов це може бути небезпечно. Сильний сніг, мокрий сніг, подекуди дуже сильний. Налипання мокрого снігу на лініях електропередач та зв'язку ожеледь. На дорогах зберігатиметься ожеледиця, снігові замети. Вітер північно-східний 17-22 метри за секунду, подекуди до 25 метрів за секунду. Температурні показники вночі будуть в межах від 3 морозу до 2 тепла, а в день будуть від 0 до 5 градусів тепла. З 16 березня циклон відійде на північ країни. Температурні показники знижуватимуться, опади припиняться. У суботу температура повітря вночі коливатиметься від 7 до 12 градусів нижче нуля, в день від 2 до 7 морозу. У неділю вночі від мінус 10 до мінус 15, в день 1,6 градусів із позначкою мінус. Поступове потепління очікується з понеділка. У гідрометцентрі кажуть, березень – найбільш мінливий місяць у році. Така погода є типовою для нашого регіону. Кінець березня. Березня буде достатньо теплим і це добре для гідрології. Під час поступового танення снігу зменшується ймовірність виникнення паводків. Рівні води зараз стабілізувалися і не відбувається вже такого підйому. Ми мали хвилю повені і в зв'язку з тим, що випадали дощі на сніговий покрив і відбувалося танення снігу, рівні води на Дністрі, на лівих притоках дещо зросли. Але не досягли небезпечних відміток, тобто немає виходу води на заплаву, немає підтоплень. І на сьогоднішній день ситуація стабільна. І аби Україна не перетворилася на Венецію, президент України Віктор Янукович закликає діяти на випередження. Місцева влада має бути напоготові. Чиновники повинні продумати, як скоординовано діяти у разі надзвичайної ситуації та підготуватися до можливих повеней. Тим часом в Державній службі з надзвичайних ситуацій прогнозують, цього сезону найскладнішою буде ситуація у Волинській, Рівненській, Чернігівській, Тернопільській і Хмельницькій областях. Докладніше у сюжеті. У Державній службі з надзвичайних ситуацій чекають весну та розробляють план приборкання норовливої погоди. Кажуть, коли сніги та крига почнуть танути, зупинити водопілля готові. Щоправда, за словами керівництва відомства, великої води цього року в Україні не буде. Нині прогнози такі. Найбільших ускладнень під час весняного водопілля варто очікувати у Волинській і Рівненській областях. Крім того, проблемні ситуації можуть виникнути у районах Чернігівської області, які прилягають до річки Дніпро, на території Тернопільської та Хмельницької областей, де ситуація може загостритися у результаті неконтрольованих або аварійних скидів води із невеликих водосховищ. Поведінку шкарпатських річок у відомстві прогнозувати не беруться. Кажуть, усе залежатиме від конкретних погодних умов у період сніготанення та опадів. На сьогоднішній день можна з впевненістю на основі цього аналізу сказати, що весеннє половодье в цьому році пройде преимущественно ніж норми і в пределах ежегодної норми.
Якщо ж прогнози не справдяться і паводки перевершать очікування, президент радить бути напоготові усім службам, включаючи навіть військових. Каже, наслідки стихійного лиха долати буде легше, якщо до цієї роботи долучити військову техніку. В цьому році у нас є можливість значно підсилити нашу координацію, тому що ми зробили реформу і сьогодні нас служба надзвичайних ситуацій знаходиться в складі Міністерства оборони. І в нас є можливість притягнути додаткові сили і техніку, і людей для того, щоб допомогти людям пройти через цей іспит, який вони проходять щорічно. Президент наголошує, бути готовим до будь-якого розвитку погодних подій мають бути усі, адже щороку стихія полонить майже чверть території України. Уже традиційно у зоні ризику територія Карпатського регіону. Гірські річки виходять із берегів і затоплюють цілі села. Цієї весни у ЗМІ повідомляли, що такий сценарій може бути і в столичному регіоні. Однак очільник області цю інформацію спростовує. Уряд за останній місяць направив до парламенту 34 важливих для розвитку країни законопроекти. Але тривале блокування парламенту гальмує їхнє ухвалення, каже прем'єр. Водночас Азаров виключив можливість розпуску парламенту і сподівається на компроміс з опозицією. Уряд за останній місяць направив до парламенту 34 важливих для розвитку країни законопроекти. Але тривале блокування парламенту гальмує їхнє ухвалення, каже прем'єр. Водночас Азаров виключив можливість розпуску парламенту і сподівається на компроміс з опозицією. Без працюючого парламенту, працювати в умовах такого світового фінансово-економічного кризису достатньо трудно. І тому ми прилагаємо всі зусилля для того, щоб находить компромисс. В очередной раз обращаюсь к парламенту, к политическим силам, представленным в парламенте, найти возможности для конструктивной работы. По Конституции значительная часть вопросов, определяющих экономическую политику правительства в том числе, принимает решение парламента только он. Прем'єр зазначив, минулий рік виявив диспропорцію експорту та імпорту, тому важливим є передусім політика імпортозаміщення, активізація внутрішнього ринку через будівництво підприємств, які можуть замінити продукцію з-за кордону, а також розвиток інфраструктурних проєктів. Появилась програма активізації розвитку нашої економіки. В чому вона заключається? В тому, що ми, нарешті, преодолели от ту тенденцію, яку, скажімо, багато економісти світові говорять, что сокращение расходов государственных в условиях кризиса – это путь в никуда, это путь к усилению кризиса. То нам надо задействовать все имеющиеся у нас ресурсы и решить целый ряд проблем. Також прем'єр висловив упевненість, що основні транспортні магістралі у європейському напрямку будуть добудовані упродовж 5 років. Більшість українських доріг проклали ще за радянських часів, і вони не були розраховані на сучасні навантаження. Тож критику влади на їх якість вважає несправедливою. Ми обов'язково справимося. У нас появятся хорошие дороги. Уже в этом году правительство закладывает значительно больше ресурса, которые можно направить и на ямочный ремонт, и на капитальный ремонт, и на строительство дорог. Зміни в галузі охорони здоров'я голова уряду назвав позитивними, але визнав, що реформи йдуть не просто навіть у пілотних регіонах, тому перетворень у системі не припинятимуть. Майбутнє за сучасною медициною та кваліфікованою та ефективною допомогою. В Україні вже з'явилися підприємства, що здатні випускати більш якісні аналоги закордонних медпрепаратів. Багато зусиль зосередили на реформуванні швидкої, на це виділили чимало коштів. Буде добудований і новий корпус лікарні Охматдит. Введена система GMP, так называемая, да? Это европейская система контроля за качеством изготавливаемых лекарств. За вот эти 3 года построен новый корпус и введен в эксплуатацию детской токсикологии в Ахмадеде, да? Реконструирован корпус детской кардиохирургии. Так, начали, сначала проектировали, теперь начали строительство, ведем его достаточно быстрыми темпами. Современная больница Ахмадед, где у нас будет детская онкогематология, например, да, центр пересадки костного мозга. Стоять буде лінійний ускоритель. Українців прем'єр закликав позитивно дивитися на життя, адже справжнє покращення – питання часу.
Сільськогосподарські підприємства краю готуються до весняно-польових робіт. Про це йшлося на обласній нараді, участь у якій взяли голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян, начальники управління агропромислового розвитку райдержадміністрації, керівники сільськогосподарських підприємств. Докладніше – Валентина Павлович. Якщо минулого року посівну розпочали 24 березня, цього року через примхи природи роботи розпочнуть пізніше. Господарство забезпечені мінеральними добривами на 90%, техніка готова, пальне є. Нікого не треба підганяти, всі керівники розуміють це, тому що це їхній хліб, це їхній заробіток, це їхні кошти, і кожен старається дуже сумлінно відноситися до роботи. І це видно вже, як Валентин Антонович сказав, по цій урожайності, яку ми отримуємо вже 46, майже 47 центнерів з гектара зернових. Це висока урожайність, вона зараз по Україні, ну от як не дивно, але по Україні це ми входимо в четвірку по урожайності, найвища урожайність 25 областей. Для проведення комплексу весняно-польових робіт в краї у 2013 році потрібно 1 100 000 000 гривень. Бракує 200 мільйонів. Кожен керівник думає, як, де їх взяти. Звичайно, це кредити, які можуть надати зараз нам комерційні банки, і в необмеженій кількості. Всі готові. На думку голови обласної державної адміністрації Валентина Хоптяна, необхідно застосувати у сільському господарстві сучасні технології, створити умови для інвесторів, не забувати і про невеличке господарство. Вони не можуть, звичайно, конкурувати з великими аграрним формуванням. Тому нам треба продумати, як ми зберемо і тих невеликих. І я сьогодні говорив, що нам треба подумати з вами разом, всі разом, щоб нагороджували урядовими нагородами не тільки великих, хоча я розумію, що тільки великі, вони вирішують в масштабах держави, то за велику як завдання, яке стоїть. Але треба не забувати і за тих. На нараді також йшлося про умови укладання форвардних контрактів на закупівлю фуражного зерна пшениці та кукурудзи з урожаю 2013 року. Оплачується 700 гривень за одну тонну. З цієї тони утримується страховий платіж в розмірі 3,5%. Це буде в грошовому еквіваленті 53 гривні. Також утримується послуги нотаріуса, це мінімальна ціна десь 300 гривень, і державне мито від 85 до 850 гривень, в залежності від вартості контракту. Під час наради зазначили, що виробництво сільськогосподарської продукції – ризик, адже успіх залежить від погодних умов, умов зберігання продукції до наступного врожаю, а також цін на продукцію на біржах. І це також необхідно врахувати. На Тернопільщині готується до проведення 8-ї всеукраїнської благодійної акції «Серце до серця». Цьогорічна акція відбудеться з 7 по 28 квітня і пройде під гаслом «Почуй світ». Буде присвячена збору коштів для дітей з вадами слуху. За словами лікарів, докомплектувавши обласну дитячу лікарню необхідним обладнанням, є можливість повністю вирішити проблеми з лікування органів слуху у дітей області. Нині на Тернопіллі є 374 дитини з вадами слуху. Минулого року, згідно з державною програмою, 28 отримали слухові апарати. Цьогоріч на таке обладнання чекають 32 хлопчиків і дівчаток. Згідно з державною програмою, проводиться слухопротезування, воно гарно проходиться. Тобто, які діти потребують слухопротезування, ми їх направляємо в Київ, і вони отримують ті слухові апарати за рахунок держбюджету. Але їх, звичайно, не вистачає повноцінно, щоб на 100% ми забезпечили тих дітей. Тож допомога благодійників дуже потрібна. Учасники акції наголошують, збір коштів триватиме тільки 27 і 28 квітня. Волонтери матимуть ідентифікатори, анкети з фотографією і запломбовані скриньки зеленого кольору. Тож закликають бути уважними, щоб не натрапити на шахраїв. Акція є достатньо прозорою. В принципі, випадків якихось зловживання чи скриньками, чи іншими у нас в Тернополі не було. Це є досить невелике місто. Місто, яке практично один одного знає, і якось люди доброї волі не дозволяють собі користуватися такими негарними справами. Учасниця акції Ірина бачила, як відбувається аналогічна акція в Польщі. Кожен громадянин, в принципі, дуже добре знає, що відбувається, дуже добре знає, яку лапту він повинен в це внести. І сердечка, які є символом власне акції, майоріють майже в кожного на одязі, і це таке, як є загальне свято. Загальне свято благодійності.
Ірина Вонс погоджується, що у Польщі люди більш активно беруть участь у благодійності. Була цього року в Польщі, якраз на фіналі акції «Серце до серця», тільки їхньої, то трошки там має іншу назву, то приємно, що волонтерами там є люди різного віку. Ми навіть бачили людей, такі, які пенсійного віку, і вони просто зараз, ну, скажімо так, не мають чим зайнятися, мають більше вільного часу, і вони є волонтерами, вони стоять цілий день на вулиці, вони збирають великі суми грошей. І це для них не є там соромно, чи як це навпаки, для них якийсь вияв того, що вони можуть чимось поділитись, можуть хоч якось долучитись до якоїсь такої активності. Минулого року найбільше коштів під час акції зібрала Ольга Савчук. Каже, коли діти отримували інсулінові помпи, раділа, що її старання не марні. Минулого року я плакала із радості і з печалі. З радості, тому що ми все-таки назбирали п'ять інсулінових помп. І я бачила сльози радості в хлопчика, який брав з рук в мене цю інсулінову помпу. Та вона 27 тисяч гривень. Я знаю, що моя малесенька капля є 2 тисячі гривень. Але я була дуже щаслива. У Тернополі три штаби акції діятимуть на базі обласного молодіжного методичного центру на вулиці Івана Франка, 12, обласного осередку «Молода просвіта» на вулиці Йосипа Сліпого та дитячо-юнацького пластового центру на вулиці Федьковича, 11, а також у кожному районному центрі. Відтепер вулиці села Шимківці Збаразького району освітлені. Цієї події тамтешні жителі чекали кілька десятків років. Побували у Шимківцях наші кореспонденти. Незважаючи на складні погодні умови, у Шимківцях зробили освітлення, встановили нові ліхтарі. Освітлення не було, я ще пам'ятаю, що освітлення було в селах, коли я ще була, ходила в перший клас до школи, це ще було 68-70 роки освітлення, пам'ятаю. Після цього освітлення не було, і ось, ставши головою сільської ради Шимковецької, при підтримці громади, ми засвітили світло, чотири вулиці засвітили в Шимківцях. Тепер, коли ви виробили проєктну кошторисну документацію, ми засвітили 25 світильників у Ришнівці, це віддалене село, 5 кілометрів від сільської ради. Виконуючи доручення голови обласної державної адміністрації Валентина Антоновича, значить, ця робота по освітленню вулиць на Збаражчині не призупинялася. Минулий рік, значить, ми освітили повністю 13 населених пунктів із 77, значить, зараз, значить, на стовбах вже в робочому стані знаходиться 943 світильники. В цьому році, в зв'язку з погодними умовами, чуть-чуть ця робота на який певний період була призупинена, але це вже третій населений пункт, де ми в цьому році вже повністю освітили населений пункт. З приходом весни ця робота буде продовжуватися. До кінця року, зауважує Іван Демчишин, усі населені пункти Збаразького району будуть освітлені, адже це важливе завдання держави і потреба людей. Ми є свідками співпраці влади і громади по покращенню інфраструктури села. Поступово доручення голови щодо забезпечення освітлення всіх населених пунктів виконується. Розпочали роботу з відновлення діючих. Освітлено центральні вулиці, а кінцева мета – це освітити усі, навіть самі віддалені вулиці в селі. Загалом у селі, наголошують жителі Шимківців, зроблено багато для поліпшення життя. Зараз ми багато і твердого покриття вулиць зробили своїм матеріалом, який маємо, який нам дістався у спадщину від колгоспу. І зараз виділяємо кошти на завезення від сіву. Нам допомагає, звичайно, фірма, яка тут є на території. У нас в садках і в школах скрізь є внутрішні вбиральні. У нас закуплені плазмові телевізори, встановлені вікна, для енергозберігаючі вікна. Зараз ми переходимо до будинків культури, де в сцени, ви знаєте, що будинки культури були в такому занедбаному стані. Ми зараз працюємо над тим, щоб ремонтуємо сцени, ремонтуємо підлогу, вставляємо також вікна, бо треба проводити опалення. Для того, щоб провести опалення, звичайно, треба енергозберігаючі вікна. Значно кращими стали й умови у сільському будинку культури. Ми зробили так, як ніби такий ремонт, тільки поверхово. Зробили сцену, бо сцени не було, було тільки 2 метри, а в нас вона 8 метрів. Зробили сцену, зробили, зараз матеріали нам дали, маємо гіпсокардон, краски, щоб далі продовжати. Раніше клуб був, але в ньому не було. Так і народ зараз іде, тягнеться, хоче чогось. Який він? Національний банк майбутнього очима дітей пересунув виставку малюнки переможців всеукраїнського дитячого конкурсу, репрезентували в обласному краєзнавчому музеї.
Що знають діти про Національний банк України, його функції та завдання? Відповідь на це запитання шукали з допомогою всеукраїнського конкурсу малюнків. Школярі віком від 6 до 14 творили на тему «Національний банк майбутнього». Серед більш як 2,5 тисяч робіт обрали 81 кращу. Їх українці можуть побачити на пересувній виставці. До нас вона приїхала з Хмельницького і до 26 березня вона буде працювати, після цього поїде до Чернівець. Конкурс проходив у кілька етапів. Під час першого туру в Тернопільське обласне відділення Національного банку України надійшло 27 робіт учнів. Серед них обрали 3 кращих малюнки, які змагалися за першість на всеукраїнському рівні. І хоча область не серед призерів, фантазія школярів приємно здивувала працівників банку. Тематика була, я вірю, в майбутнє держави, щоб купюри українські не тільки поширились в Україні, а в цілому світі. Банк я побачила ніби як прозорим, доступним для кожного. Тому я зобразила банку, яка ніби була завжди ніби копілкою в сім'ях. Мій малюнок називався «Кругобіг грошей в суспільстві». Я намалювала банк і навколо нього гроші. Я малювала його в ролі гаджета кишенькового, який би допоміг людям в проблемі пошуку банкоматів. За допомогою нього можна було оплачувати рахунки, знімати гроші. Я малювала на конкурс 2 банки – Європейський банк і Український банк. Цим я хотіла показати, що в майбутньому ці банки можуть співпрацювати разом. Учасники конкурсу зізнаються, хотіли б, щоб їх ідеї надихнули працівників банку. І хоча більшість школярів не знають тонкощів роботи установи, майже одноголосно вважають майбутнє за сучасними технологіями. Стриманих працівників Національного банку дитячі роботи зворушили. Серед малюнків є такі, що мені, наприклад, дуже сподобалось. Хоч вони не перемогли, не стали переможцями всеукраїнського конкурсу, але для мене вони гарні. Діти завжди надихають, тому що для дітей ми живемо, працюємо і стараємося. І вони повинні бути кращими, мудрішими і добрішими від нас. На цьому будьте здорові. До зустрічі в ефірі.